У числі 21 народа, котрі вписані в декларацію від 23.10.1918 года у США у Філадельфії в Індепендент Холі у Залі Независимості, значиться, кроме русинов, отдільно от русинов і українці. Навірно, є смисл поздравити і їх із цим датою, хоча вони самі за це не дуже споминають. Ото вірно і правильно, що є смисл поздоровити і їх, етнічних українців, із цю дату, хоча їм самим дуже невигодно це вспоминати, бо їх історію державність плекали не вони самі, а більшовики-комуністи, які оприділили Радянську Українську Соціалістичну Республіку. Іменно державність русинів провозглашали самі русини, і як вироботку закону мадярського про автономію у Мадярщині, і рішенням Центральної Ужгородської народної ради, Руської ради, котра діяла від імені всіх русинських рад, тому чи й Хуської, на котруся комуністи і нині націоналісти села йшов там, десь у Хусті, і русини хотіли до України. Це було частний случай і бажання двох людей, а не цілої ради. А іменно Центральна Руська народна рада в Ужгороді вже від імені всіх рад оприділила. Ми не приймаємо мадярське предложення, бо боїмося, що мадяри можуть пообіцяти не зробити. Ідемо до новоствореної Чехословакії, но на правах віддільної держави, на правах найширшої автономії, і часть прав делегуємо. Дійсно, і ми, подкарпатські русини, Закарпаття, споконвічні русини, на своїй рідній землі. Хочемо привітати нині братів українців, туди часто лише були представники Галичини, і знаменну дату прийняттям декларації о незалежності націй Середньої Європи, підписаної, як уже читалися, то ту дійсно красиву дату 23 октября 18 року в США Філадельфії, так званому Індепендент Холі незалежності. Присутніх представників нації в тому числі було 21, де були і русини, як окремий народ, і українці, як окремий народ. От чому нині етнічні українці, котрі мають нині державу, а крайність націоналізму висока, не хочуть про це вспоминати. Припомним же, ще 21 октября 18 года рішення Народної ради русинов було представлено лично президенту США Вільсону. І от уже через пару днів русини були прийняті у Середньоєвропейський демократичний союз і підписали цей названий нами общий меморандум. І так ми русини цілого світу празднували вже тепер 23 октября 21 года річницю создання Середньоєвропейської унії, котра провела засідання в Індепендент Холі, і коло того дзвона великого звин незалежності, де й совершилося підписання общої декларації, по якій ми, русини, провозгласили свою незалежність і право на самоопределення, котре було прийнято пізніше підтверджено 57 державами світа. Той акцент, котрий маємо пам'ятати во главі делегації угро-русинів, тоді стояв русин Георгій Жаткович, знаменитий грамотний адвокат General Motors. Русини були прийняті, а Русинія була поміщена, указана на прилежному місті. Така була велика мапа на вулиці, збереглися фотографії, де було вказано, де є історична земля народу русинов, який провозгласив свою незалежність. Незалежність у Середній Європі. У США і Канаді також святкують 26 октября День карпатських русинов. То та дата припоминає нам встречу Середньоєвропейської унії з 18 року, і тому і нині вітаємо всіх русинов світа із
провозглашення незалежності русинської нації, поздравляє тим самим і русинов Америки, Канади, США і Європи, а також наших своїх благодатних, вірно держащихся свого подкарпатських русинов.